Макс, Олі, познайомтеся з татком. Привіт, татку. Привіт, тат. Яйце крокодила, яйце змії, майже вся колекція. Бракує лише курячого яйця. Уже близько. Ховайте дітей! Дітки! Вони забрали наших малят. Це колекціонери. І колекціонують вони яйця. Тікають. До Африки. Що? Ну все, нам кінець. Та досить уже. Я надто красивий для омлета. Торті, ворушися! Черепахувати яйця! Не зважайте на них, у них у шкаралупі геть порожньо. У нас тут є страус, дорожній бігун та орел. Королівський орел, зауважте. Куди нас везуть? Я ще думав, що це у Мексиці небезпечно. Звірі Африки! Вітаємо на Конго має талант! Вийшло! У мене вийшло, я зніс яйце! Ей, дяква! Що тобі? А якого кольору яйця? Білого! Таке на яйце.